Нових поранених із передової доправили в обласну лікарню імені Мечникова. Усі зараз в реанімації. Кількість пацієнтів та їхні імена не розголошують. Відомо, що двоє втратили нижні кінцівки, один має поранення у шию, ще один – осколкові ураження всього тіла. Бійця із пошкодженими дихальними шляхами вже прооперували. Втручання пройшло успішно. Поки що він на штучній вентиляції легень, але швидко йде на поправку. Невдовзі чоловіка переведуть із реанімації у звичайне відділення. Останній з поранених прибув 3 квітня. Нашій знімальній групі назвали його ім'я – Сергій. Він молодший лейтенант, родом із Харкова. Близьких і родичів немає. Виріс у дитбудинку. Стан цього бійця лікарі називають найтяжчим. Возле новозланки попав під артобстріл. І так вийшло, що після розриву йому осколки попали в голову, в очі, в грудную клетку, живот, конечности, все это как решето, более 20 осколков. Вчера, готовя к операции, он дал остановку сердца, успели завести. Мы сегодня повторно попробуем его прооперировать, и если получится, я думаю, что жизнь хлопца будет спасена.